Наїзд на пішохода, збив велосипедиста, смертельна ДТП. Що не день, то повідомлення про автопригоду. На жаль, їхня кількість невпинно зростає. Сприяють цьому й погодні умови. З настанням зими день коротше, а тому видимість на автошляхах погіршується. Водії автоматично зосереджуються на русі інших транспортних засобів, забуваючи про піших учасників дорожнього руху і велосипедистів. Якщо ми говоримо про саму кількість дорожньо-транспортних пригод, то в цілому на нашій території обслуговування їх трапилося за 10 місяців 1124. 30% із них – це наїзд на пішохода і 19% – це наїзд на велосипедиста. Самі ж пішоходи та велолюбителі нерідко самі нехтують правилами дорожнього руху. Темний одяг і відсутність світловідбивачів – чи не найпоширеніша причина автопригод за їхньої участі. Ви мене не бачите, але я є просто одягнена у все чорне. Чомусь саме таким темним відтінкам віддають перевагу закарпатці. Якщо бодай трохи відволіктися, йдучи у вечірній час доби по узбіччю дороги, не факт, що водієві вдасться зманеврувати. Та ж сама відстань, однак світлий одяг. Наскільки краще мене видно? Ну, як мінімум за метрів 30-40. До речі, для того, щоб збільшити видимість до сотні метрів, можна купити от такий пристрій. Він називається флікер, коштує в районі 30-40 гривень. Цей бюджетний пристрій нам порадили в управлінні патрульної поліції Закарпаття. Флікер можна зачепити на руку, ногу, якийсь елемент одягу чи на велосипед. І таким чином дати водієві зрозуміти, що на узбіччі хтось є. Ну і, звісно, не забуваємо про правила дорожнього руху, де і як рухаємося. І враховуємо, що зараз темніє набагато раніше, і зазвичай це час, коли всі повертаються з роботи, уже темно. Тому заради власної безпеки, безпеки своїх дітей, ми все ж рекомендуємо всім придбати для себе чи флікери, чи жилетки, чи яскравий одяг для того, щоб позначити себе на дорозі. Стосовно світловідбиваючих жилетів, нещодавно на Виноградівщині їх роздавали безкоштовно. Дорога М-23 – відрізок між Вілком та Виноградовом – один з найнебезпечніших в області. Тут щороку стаються десятки ДТП, чимало за участі пішоходів та велосипедистів і, на жаль, більшість зі смертельними наслідками. Щоб привернути увагу місцевих жителів до цієї проблеми, депутат облради Роман Фурман кілька тижнів тому організував видачу такого сигнального одягу. Загалом близько 500 жилетів було придбано і роздано. Напрочуд швидко, буквально за 40 хвилин, за годину ми роздали всі жилети. Люди ще підходили і просили, але, на жаль, вони закінчилися. Проте, чи будуть люди й далі ним користуватися, невідомо. Частина буде, але що робити з іншими? До прикладу, за кордоном всіх пішоходів та велосипедистів зобов'язують на законодавчому рівні виділити себе на дорозі. В Україні про це лише думають. На жаль, на сьогоднішній день в законодавстві це не передбачено для пішоходів, тому я, як депутат обласної ради, ініціюю звернення до депутатів Верховної Ради, щоб відповідні зміни внеслися Кабінетом міністрів у правила дорожнього руху і відповідні штрафні санкції за відсутність жилету на пішоходу, велосипедисти, ба навіть на водійові автомобілі, який ремонтує свій транспортний засіб, міняє колесо чи будь-які інші випадки, він мусить мати в своєму автомобілі такі жилети і одягати їх. Звичайно, в частини людей це викличе обурення. Проте невтішна статистика смертей на дорогах Закарпаття все ж таки говорить на користь прийняття цього законопроекту.